порані та випалені. Так зараз виглядають 1,5 гектара ріллі Людмили Концевич. Жінка 17 років господарювала на цій ділянці, вирощувала зерно. Та навесні 2017-го дізналася, її город, як і ще з 30 інших у селі, приватизували атовці. І це в той час, коли у Писарівці і дотепер є вільні землі, які не обробляються. Селяни переконують, без землі їх залишила колишній сільський голова Катерина Голдасевич. Надала документи, як на розробку документів викуперювання, колишня голова сільської ради Голдасевич Катерина Вікторовна з цілею такою, що ці хлопці атовці віддадуть цю землю в оренду її чоловікові, її сім'ї. Ба більше, чоловік Катерини Голдасевич ще 2 місяці тому, навіть коли нові господарі на ділі ще офіційно не зареєстрували своє право власності на землю, зайшов на городи своєю технікою. За словами селян, рано вранці він переорав землю, на якій вже зійшов урожай, а згодом ще й обробив гербіцидами. Є люди, які бачили, що саме його трактор працював на наших городах. Ми писали листи до прокурора, і навіть до генерального прокурора України. Розбираються, кажуть, що ведуть перевірки. А коли, який буде результат, ми не знаємо. А щоб інші односельці не стали жертвами таких земельних махінацій, постраждалі ініціювали схід села. Та запитати у винуватців, чому люди залишилися без землі, не вдалося. Ні Катерина Голдасевич, ні її чоловік на збори не з'явилися. Тож наша знімальна група вирушила до них додому. Колишній сільський голова пояснювати ситуацію відмовлялася, однак підтвердила, що саме вона віддала людські городи іншим людям. Я піддала землю атовцям. Це все. Да? Це все. 8 гектарів землі підписала. Я погодила. Я була в прокуратурі, я давала пояснення. Я погодила. Я ж не кажу, що я не погодила. Я погодила. Все. А бачили, що там городи? І вони, городи будуть розібрані всі до одного, якщо не буде зроблено відповідних документів. Селяни запевняють, не один рік намагалися оформити право власності на землю, та їм постійно давали від коша. В першу чергу Катерина Голдасевич. А от іншим приватизувати наділи, які люди обробляли роками, жінка чомусь допомогла. В обласному держгеокадастрі запевняють, саме завдяки підпису сільського голови учасникам АТО і погодили проєктну документацію. До їхніх заяв було докладено викопіювання, на якому було позначено бажане місце розташування земельної ділянки. І на цьому викопіюванні стояв підпис сільського голови Голдасевич, яка засвідчувала, що він не заперечує у наданні дозволу на розроблення цієї документації землеустрою. Чи справді приватизовані землі віддадуть в оренду місцевому фермеру Голдасевичу, запитали в одного із місцевих атовців. Я його продав німцям. В тих народів, а в німцях і в роді. Жителі Писарівки кажуть, нічого проти учасників бойових дій не мають, тільки от самі залишилися без землі. Тому будуть боротися, підуть до суду. Наразі вже готують позов до головного управління Держгеокадастру в краї.